Це Палац культури «Березіль». Тут знаходиться окружна виборча комісія. Члени дільничних комісій стоять у черзі на отримання виборчих бюлетенів. Однією з перших їх отримала дільниця номер 108, яка знаходиться у цьому ж приміщенні. У нас на дільниці 2420 виборців, згідно уточених списків виборців. І ми отримали достатню кількість бюлетенів для забезпечення волевиявлених громадян, 2436 в одномандатному виборчому округу і 2436 по багатомандатному виборчому округу. Члени комісії починають рахувати бюлетені. За столом місця вистачає лише 5 з 11 людей. Місця мало і взагалі не обладнано. Як пристосуємося, так будемо робити. На те, щоб перерахувати бюлетені для голосування за партійними списками, комісії знадобилося 40 хвилин. Їх проштампували і поклали до сейфа. До дня виборів охорону дільниці забезпечуватиме капрал поліції Тетяна Свищ. Я буду забезпечувати охорону безпосередньої дільниці, а на даний момент сейфу, доки він коли буде опечатано. До дня виборів, доки не прийде комісія і не витягне бюлетні. За словами голови комісії Олега Гумена, приміщення для голосування виборців, яке знаходиться у фойє Палацу культури «Березіль», готуватимуть завтра. Поки що тут встановили лише металеві конструкції для кабінок. На іншій дільниці номер 127, яка знаходиться у 18-й школі Тернополя, до виборів готові на 90%, розповідає голова комісії Ярослав Лукавий. Щойно сюди привезли бюлетені. Ярослав Лукавий показує приміщення для голосування. У нас є 4 кабінки, тут будуть обладнані столики для голосування, буде прикріплена ручка для того, щоб люди могли проголосувати. У нас є 2299 виборців, у нас є 4 стаціонарні скриньки для голосування і 2 переносні, з якими підуть люди по домах. Це буде приблизно відбуватися в 14-й годині, коли вони будуть виходити, і вони мають до 18:00 повернутися на дільницю. На даний час є 14, а лише до 8-ї години люди можуть прийти і написати заяву для того, щоб до них прийшли проголосувати додому. Наша дільниця обладнана засобами для пожежного гасіння. У нас є 4 вогнегасники, один тут біля кабінок, і решта знаходяться на посту чергу. Близько 13-ї години члени комісії приступають до перерахунку та штампування бюлетенів. Голова комісії показує, де зберігатимуть їх після опрацювання. В цьому сейфі після перерахунку і пропечатування будуть зберігатися бюлетені аж до відкриття дільниці, до 7-15 неділі. До того часу, поки ми не почнемо ранішні дні засідання. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.